Новий автомобільний бренд Afeela, створений двома японськими гігантами Sony та Honda, виходить на ринок Північної Америки зі своєю першою моделлю під назвою Afeela 1. При стартовій ціні трохи менше $90 тисяч Afeela 1 орієнтується на конкуренцію з розкішними седанами преміум-класу. Однак замість традиційних функцій розкоші цей автомобіль наповнений високотехнологічними рішеннями та передовими обчислювальними можливостями. Загалом 40 камер та датчиків, розміщених як у салоні, так і ззовні автомобіля, забезпечують роботу передових систем допомоги водієві, включаючи режим водіння без рук. Потужний бортовий комп'ютер використовується для роботи повністю цифрової панелі приладів та багатофункціональної інформаційно-розважальної системи, розробленої у співпраці з Epic Games. Електричний седан Afeela 1 неодноразово привертав увагу на міжнародних виставках своїм стильним і лаконічним дизайном. Тепер цей інноваційний проект переходить до нової фази. Sony Honda Mobility – спільне підприємство, засноване Sony та Honda у 2022 році для виробництва електромобілів, офіційно оголосило про запуск серійного виробництва та старт прийому попередніх замовлень. В компанії наголошують, що світ мобільності переживає новий етап еволюції, де акцент зміщується на програмне забезпечення, мережі та користувальницький досвід. Тому Afeela задає новий стандарт цінностей для цієї ери, виступаючи новатором та провідником у майбутнє. Основою дизайну став овал – м'яка безшовна форма, без зайвих ліній та складних контурів. Гладкі, але надзвичайно жорсткі поверхні утворюють унікальний стиль. Дизайн моделі також відрізняється гладкою лінією даху, високою віконною лінією та вузькою оптикою, відсутністю решітки радіатора та дверних ручок, а також аеродинамічними колесами на 19 або 21 дюйм. При цьому седан буде обладнаний шинами, де задні будуть ширшими для покращеного щеплення. Автовиробник повністю відмовився від традиційних дверних ручок, замінивши їх електроприводами дверей. Кожна двері відкривається автоматично за допомогою цифрового ключа, щойно водій наближається до авто. На передній частині автомобіля розташована інтерактивна світлова панель, яка може взаємодіяти з пішоходами та іншими транспортними засобами. Sony називає це рішення інтерфейсом нової ери. Проте подібна технологія вже з'являлася раніше, наприклад, у нещодавно представленому Zeekr 7X, оснащеному схожим дисплеєм. Панель Afeela дозволяє налаштовувати різноманітні повідомлення від персоналізованих привітань, як то «з днем народження», до використання екрана для реклами. Усім цим можна керувати через інтерфейс у салоні або через спеціальний мобільний додаток. Afeela 1 – це п'ятимісний чотиридверний електричний седан у стилі ліфтбек. Автомобіль має 4902 мм у довжину, 1880 у ширину та 1448 мм у висоту. Колісна база – 2997 мм, а мінімальний дорожній просвіт становить 127 мм. Спереду – подвійна поперечна підвіска та багатоважелева ззаду. Електромобіль пропонує величезні 765 літрів багажного простору. Всі моделі Afeela оснащені повним приводом та двома електромоторами, кожен з яких видає 241 кінську силу. За попередніми даними, автомобіль може видавати понад 400 кінських сил максимальної потужності. Літій-іонна батарея ємністю 91 кВт-годину розташована під підлогою, забезпечуючи низький центр тяжіння. Запас ходу, за словами Afeela, становитиме близько 483 км за північноамериканським циклом EPA. Батарею можна буде заряджати на швидких зарядних станціях потужністю до 150 кВт, що гарантує зручність у повсякденному використанні. На жаль, більше технічних характеристик не розкрито. Однак автовиробник підкреслює, що автомобіль пройшов численні випробування в аеродинамічній трубі, щоб досягти мінімального опору повітрю. Завдяки активному спойлеру вдалося забезпечити чудовий баланс між зменшенням опору повітря та збільшенням притискної сили. Хоча компанія не оприлюднила точних показників, зазначається, що коефіцієнт аеродинамічного опору є надзвичайно низьким, що значно покращує ефективність і динаміку автомобіля.
а пневмопідвізка забезпечує комфорт і стабільність на будь-якому покритті. Також Sony Honda Mobility представила інноваційну систему 3D Motion Management System, яка завдяки системі керування з роботизованою технологією забезпечує ідеальний баланс між плавністю ходу та точністю керування. Доповнює враження велика звукоізоляція, яка ефективно поглинає зовнішні шуми, створюючи в салоні повну атмосферу спокою. Всередині автомобіля вплив Sony стає особливо помітним. Передня частина салону оформлена з використанням масивного дисплейного кластера, який тягнеться від однієї стійки до іншої, а єдиним елементом керування залишається смужка сенсорних кнопок. Замість традиційного кермового колеса в автомобілі встановлена стильна кермова колонка, що нагадує штурвал літака, а центральна консоль включає лише один поворотний контролер. При цьому приблизно 70% матеріалів в інтер'єрі виготовлені з перероблених компонентів. В інтер'єрі Афіла використано мінімальну кількість розкішних елементів оздоблення. Натомість бренд, схоже, наголошує на яскравих екранах і передових технічних функціях, які повинні привертати увагу. 4 з 5 сидінь обладнані власними інформаційно-розважальними екранами, що дозволяють керувати програмами та налаштуваннями розваг. В автомобілі також використовується аудіосистема із підтримкою звуку на 360 градусів від Sony та новітня технологія Dolby Atmos, забезпечуючи унікальне звучання. А ще можна замовити вбудовану ігрову приставку Sony PlayStation. Sony Honda Mobility заявляє, що серійна модель використовуватиме технології Snapdragon Digital від Qualcomm, які забезпечать водіям передові системи на базі штучного інтелекту, розширену персоналізацію та інтуїтивно зрозумілі технології. Компанія зазначає, що бортовий комп'ютер здатен обробляти до 800 трильйонів операцій за секунду. Для Афіла 1 Sony розробила віртуального помічника зі штучним інтелектом, який не тільки керуватиме автомобілем за допомогою голосових команд, а й спілкуватиметься з водієм та пасажирами, підтримуючи прості теми. А інноваційний автопілот із 18 камерами, лідаром та понад 20 різноманітними сенсорами забезпечує автономне водіння рівня 2+. А також ведуться розробки для інтеграції автономного водіння 3-го рівня. Так навколишнє середовище та умови водіння, що постійно відстежуються Афіла 1, відображаються у вигляді візуалізації та 3D-карт на дисплеї мультимедіа, розробленого у співпраці із розробником ігор Epic Games, що забезпечує водієві безпечний та надійний досвід водіння. За доплату камери можуть замінити дзеркала заднього виду. Крім того, автомобіль використовуватиме доповнену реальність та хмарні дані. Афіла 1 буде доступний у 2 комплектаціях – базовій Origin та більш оснащеній Signature. Ціна на модель починається з $89 900 за базову комплектацію і досягає $102 900 за топову. Афіла 1 стане першим автомобілем нового бренду та вироблятиметься на заводі Honda в Америці. Прийом замовлень вже відкрито, але тільки на дорожчу версію Signature і тільки для мешканців Каліфорнії, а перші поставки заплановані на середину 2026 року. У 2027 році автомобіль стане доступним для всього ринку Північної Америки та Японії. Афіла 1, перша модель бренду Sony Honda Mobility, вражає своїми обіцяними технологіями та стильним дизайном, великий набір сенсорів, камер і автономних систем допомоги водієві, інтерактивна світлова панель, відсутність дверних ручок та мінімалістичний інтер'єр підкреслюють інноваційний підхід, хоча деякі з цих функцій вже пропонують інші бренди. Однак особливо захоплює відмова від традиційних преміальних елементів оздоблення на користь передових технологій, які пропонують унікальний досвід, що обґрунтовує високу ціну. Незважаючи на це, висока вартість може обмежити попит, але модель має потенціал стати важливим етапом в автомобільній індустрії, залежно від того, як споживачі сприймуть баланс інновацій та класичних вимог до преміуму. Дякуємо, що переглянули наше відео. Якщо вам сподобався огляд, підтримайте нас вподобайкою і обов'язково поділіться своєю думкою в коментарях. Нам важливо знати, що ви думаєте про новинки авто. Підписуйтесь на канал, щоб завжди бути в курсі найцікавіших автомобільних подій. Гарних поїздок та безпечних доріг!